Всім привіт! Сьогодні нам нарешті вдалося знайти монетку, яку я дуже хотів отримати. Така монета в мене є з Нейзільберу, але я хотів її в сріблі. До речі, помітив, що футляр для срібних монет 22-го року відрізняється від футляру 21-го року. Це у нас монета надання статусу країни-кандидата на членство в ЄС номіналом 10 гривень – срібло. Тут у нас сертифікат на монету з підписом Пушного, номер монети та її характеристики. Давайте ж скоріше розглянемо саму монетку. Дуже хотів її знайти. Вона мені подобається саме через її голографічне зображення України, яке переливається різними кольорами. Тут і області виділені кольорами. Там під нахилом можна побачити орнамент вишиванки. І якщо придивитись, можна побачити навіть хрестики вишиванки. А з столиці промені б'ють у всіх напрямках. Малюнок монети ідентичний звичайній монеті з Нейзельберу, номіналом 5 гривень. Відрізняються вони розміром, срібна 38,6 мм діаметром, а звичайна 35 мм. І вагою, звичайна 16,54 грама, а срібна 31,1 грам. Ну і звичайно на срібній наявне голографічне зображення, а на звичайній гравірування у вигляді вишиванки. Тираж срібної монети – 5000 примірників. Знайти її в сріблі в Одесі виявилося справжнім квестом, але нам все ж таки вдалося, і я цьому дуже радий. Кому буде цікаво, в якому банку нам вдалося її знайти, відповім в коментарях. Огляд монети ЄС номіналом 5 гривень я вже робив. Посилання залишу десь тут. Кому цікаво, можете подивитись більш детально. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.